Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах. Вифлеємський вогонь миру привезли сьогодні до Краматорська. Через негоду у Краматорську та Слов'янську зупинився громадський транспорт. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли гуманітарну допомогу жителям Великоновосілківської громади, де під російськими обстрілами живуть 350 людей. Дощ та коливання температури повітря від 5 градусів морозу вночі і до 3 градусів тепла в день. Такий прогноз погоди для Донеччини опублікував місцевий центр гідрометеорології на 11 грудня. У Слов'янську через негоду та ожеледицю вранці на маршрути не вийшли тролейбуси, повідомив начальник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. Вже третю добу місць аномальна погода, мінус 3, мінус 4, йде дощ. На дорогах ожеледиться, зараз комунальники вийшли на роботу, прибирають, посипають тротуари, займаються дорогами. За словами Вадима Ляха, станом на 15-ту годину рух двома головними тролейбусними маршрутами міста відновили. Житло працює нормально, чому? Все посипано тут, в місті посипано, а там я далі не знаю. Посипано взагалі нігде нічого, жувало. Конечно, все это лучше. Хотя бы по посыпанному можно идти, но хотя бы по этому катку можно было бы сделать дорожки туда, куда люди ходят, а не одно направление одної вулиці. У Краматорську також відновили рух міського транспорту, який через ожеледицю вранці не зміг виїхати на маршрути. За три дні негоди близько 20 людей звернулися за допомогою травмпункт, повідомив начальник прес-служби Краматорської військової адміністрації Ігор Єськов. Від суботи у нас почалась ожеледиця, був дощ зі снігом при температурі мінус 2. Зранку була проблема виходу транспорту на дороги. Десь після 12:00 погода пішла на нуль та плюс один десь зараз. Трохи дощить і починаємо вже працювати. Я тільки що проїхав, техніка їздить, посипають емульсію, соль та пісок. Травмовані були і в суботу були, і в неділю були. Ну, це звичайна практика, вони в травматології, лікарня опікується, все гаразд, там, ну, таких важких не було. Усувають наслідки негоди і у Курахівській громаді, повідомив очільник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Комунальна техніка виїхала, працює, посипаємо населений пункт за населеним пунктом. Так що критичної ситуації нема. У комунального підприємства 3 одиниці техніки. Громада 28 населених пунктів. Курахова, Гірник, Курахівка – це основні населені пункти, де більше всього проживає людей. Потім їдемо по селам. Курахова завершують, вже працюють на Гірнику, Курахівки, так що комунальна техніка виїхала з 5 ранку. Дала про себе знати негода і в Костянтинівці. Скользька. Посипали там у нас возле дома, ну посипали посередине, а я говорю, вот машина будет ехать, куда мне, там скользко, она говорит, песка уже нет. Негода і у прифронтовій Авдіївці. За словами керівника тамтешньої військової адміністрації Віталія Барабаша, ожеледиця та мороз дозволили окупаційним військам застосовувати важку техніку. Як і скрізь таке ожеледь мінус 2, то дощ, то таке легкий сніг зривається. Вчора вони поїхали штурмувати вже декілька колон техніки по декілька напрямків. Тобто трошки ґрунти відмерзли, то вони вже поїхали технікою. За даними Донецького гідрометеорологічного центру, 12 грудня на дорогах Донеччини також буде ожеледиця. Суттєвих змін погоди синоптики не прогнозують. Олександр Забродін, Андрій Резніков, Артем Степанов. Суспільне новини. Донбас. До Краматорського вокзалу з Києва прибуває потяг номер 712. Цим поїздом до Краматорська привезли вифлеємський вогонь. Привезли вогонь, який передається зі станції до станції нашої залізниці. Ми його привезли з Києва до станції Краматорська нашим поїздом, який курсує кожен день в цьому напрямку. Перевів вам вогонь з станції Києва до ваш Краматорська, щоб у вас тут сюди була віра, надія. І передавайте цей вогонь іншим людям. Лампадку зі свічкою заносять у приміщення вокзалу. Його розміщують біля ялинки.
наш вогонь приїхав до нас. Він у нас залишиться для містян, для працівників, для всіх, хто знаходиться в цьому місті, і також в нашій фортеці. Ви бачите, що у нас це пункт незламності. Цей вогонь буде стояти в цьому місті. Віконце відкривається, ви бачите, і можемо кожен, хто бажає, підпалити свічечку, віднести цей вогонь до свого, до своєї оселі, до свого дому, будинку. За словами начальниці вокзалу, вифлеємський вогонь вони зустрічають вже втретє. Представник скаутської організації «Пласт» Олександр каже, лампадку поставлять і у місцевому татохабі. Ми теж забираємо цей вогонь, і він буде розповсюджений далі по всій Донецькій області, до військових, до тих, хто цього потребує, по церквам. Можна приходити будь-якого дня, щодня приходить до нас. Там буде стояти ця лампадка, будь-хто бажаючий може прийти і взяти собі вогонь, запалити і підтримувати його в своїх серцях, сподіватися, що це буде наближати нашу перемогу. Нагадаємо, Вифлеємський вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська акція до Різдва Христового. Символічний вогонь запалюють скаути у палестинському місті Вифлеєм та поширюють в інші країни. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас. На Донеччині за добу російська армія обстріляла 9 населених пунктів – міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, а також Очеретине, Бердичі, Берестки, Кліщіївку, Орлівку та Сокіл. Ворог гатив з авіації, РСЗВ «Град» та артилерії. Пошкоджено 22 житлових будинки та магазин, повідомили в поліції Донеччини. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Терни, Колодязі, Часів'яр, Торецьк, Калинове, Очеретине, Новопокровське, Авдіївка, Новомихайлівка, Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 13 атак ворога в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України успішно відбили 49 атак противника в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Південніше Сєвєрного та Тоненького, Первомайського Донецької області. Напередодні поліцейські вивезли до Очеретиного жительку Авдіївки. Приїхали. Давайте руку. Із Очеретиного рятувальники Авдіївського гарнізону доставили жінку у безпечне місце. Цієї доби на Луганщині штурмова і тактична авіація ворога була задіяна по всій лінії фронту. По українських позиціях та населених пунктах росіяни випустили 537 снарядів. Під обстрілами перебували Невське та Білогорівка, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Твердохлібове, Макіївка, Серебрянське лісництво Луганської області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога в районах Тернів, Веселого Донецької області та Макіївки Луганської області. Село Нескучне Великоновосілківської громади. Немає жодного вцілілого будинку. Всі жителі покинули населений пункт, який розбили окупанти. Окупанти ховалися в таких от наритих імпровізованих окопах. Тут поряд будинки цивільних, автомобілі покинуті, згорілі, будинки повністю зруйновані. Більшість домогосподарств заміновані, розповідає начальник Волноваського районного відділу поліції Андрій Друмов. Ми бачили буквально біля дороги, знаходиться міна. І на даний час во всіх локаціях можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. Також ми оглядаємо місто, де можуть знаходитися мирне населення, яке може повернутися. На даний час ми нікого не бачимо. В селі Велика Новосілка теж обстрілами окупантів розбиті всі житлові будинки, відсутні електропостачання та опалення, не працюють магазини і аптеки. Поліцейські видають жителям гуманітарну допомогу, привезли продукти, набори гігієни та теплі ковдри. 2, 3, 4 чоловіка в нас. У вас 4? Да. П'ятою сусідям віддадіть. Чуть-чуть допомагаємо друг другу, без цього не обійдеться. Помагати треба дуже-дуже. Скажіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація тут? У нас, можна сказати, неплохої. Мені так кажеться, що ребята привозять, воду привозять, гуманітарку привозять. Велика потреба людей в паливі, вугілля,
деревина для розтопки. Продукти кожен день завозимо спільно з волонтерами. Буквально сьогодні завезли ми допомогу гуманітарні продуктові набори в кількості 500 наборів на Велику Новосілку. За словами Кузнєцова, у Великій Новосілці наразі проживає 350 людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас. Жителька Слов'янська Світлана розповідає, у серпні минулого року у двір, де жила її бабуся, прилетів ворожий снаряд. Якби від взриву, взрив був тут. Були підпорки дом, тому що як би вже старий, почав рушитися, а не дідусь ще робив підпорки. Від взриву підпорки як би теж повредилися, як треба його робити. Кришу, пол криши повністю як би не було. Окна теж вилетіли. Більше року будинок простояв без вікон та з частково зруйнованим дахом, каже Світлана. Плюс розрушення пішло від того, що були дощі, сніг, воно було майже не накрите, потолок обрушився. Так стіни немножко посипалися. От того, що криша как бы текла, потолок, був как бы в такому состоянии весь. Все обвалилося, пришлось ми його забивали гіпсокартоном, щоб хоч як-то, щоб не сипалось бабушки на голову. Цьогоріч родина Світлани отримала гроші на ремонт будинку за програмою «Є відновлення». Жінка не називає суму, каже, для неї головне, що цих грошей вистачило, щоб відновити бабусі дім. Поставили как бы окна, полностью пластиковые поменяли, откосы сделали, удалось восстановить нам крышу, сделали маленький бабушки косметический ремонт, поклеили там обои, были они обрушились, еще немножко не доделали, потолки остались, плюс еще потолки, как бы денег хватает впритык хватает, как бы плюс пострадала проводка, не можем понять, что с ней, как бы будем разбираться. Если б не выплатили деньги, то, конечно, дом бы полностью просыпался. Если б он бы еще постоял бы полгодика, то да, это была б уже катастрофа. Уже бабушке жить бы было б негде. Цьогоріч жителям Слов'янської громади виділили понад 80 мільйонів гривень за програмою «Є відновлення», каже начальник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. 1105 мешканців громади звернулися за допомогою. Опрацьовано вже 1050 звернень, і 726 мешканцям Слов'янської громади нараховані кошти на картки за зруйноване, пошкоджене житло. Ця сума складає більше 50 мільйонів. Також почав працювати напрямок по пошкодженому повністю житлу. Там 56 звернулося мешканців громади, і 26 вже нараховані сертифікати компенсаційні на суму більше 30 мільйонів гривень. За словами Вадима Ляха, наразі чекають на виплати компенсації жителі зруйнованих багатоквартирних будинків. Це стосується зруйнованого житла повністю, де мешканці не можуть отримати зараз компенсацію, тому що не відновлені міста постійного користування та інші там є проблеми з домівками, вони повністю зруйновані під'їзди там. Тому чекаємо на ремонтні роботи. В цьому році виділили гроші 25 мільйонів і по трьом будинкам почата робота по їх відновленню. Всього у Слов'янську, каже Вадим Лях, російськими обстрілами зруйновано 6 багатоповерхівок, мешканці яких зможуть отримати гроші за програму «Є відновлення» після того, як у будинках відремонтують під'їзди, дахи та місця загального користування. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас. Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах.